Здравствуйте, дорогие друзья! С вами снова я, Алексей Першко, и на этот раз в совершенно новой роли, в роли хроникера. Поскольку этим видео я хочу открыть новую рубрику, новый плейлист на канале Синекура, который, как вы помните, всемерно и любезно поддерживается крупнейшим порталом о кино, кинотеатр.ua под названием Синекура Хроники. Посвящен он будет, собственно, некой констатации того, что происходит в культурной жизни нашей могучей страны. И, естественно, это будет связано так или иначе с кино, в большей степени с кино, но порой и выходить за эти достаточно узкие рамки. Но сегодняшнее событие, о котором я хочу рассказать, за эти рамки не выходит, хотя, возможно, чуть-чуть, потому что это тот самый фестиваль «Немые ночи», который уже в 9-й раз проходит. Сегодня он открылся, сегодня 20 июня. Открылся он 20 июня в Киеве, 22-го он откроется в Одессе, собственно, в том городе, где он когда-то и зародился, стараниями нынешнего директора Национального центра Довженко Ивана Козленко. Ну, конечно, не только его, но, очевидно, там был еще какой-то большой коллектив однодумцев. Но я знаю о роли Ивана, и поэтому так и говорю. Если кого-то обидел, прошу меня заранее простить. Да, так вот, сегодня первый день, и пришедшие зрители могли увидеть два фильма из трех секций фестиваля. То есть программа фестиваля разбита на три секции. Снята в Украине, австрийская классика. Эта секция организована по поводу взаимного года культуры Австрии и Украины. Ну, то есть взаимность заключается в том, что он происходит и в Австрии, и в Украине одновременно. И третья секция программы – это репатриация. То есть туда вошли фильмы, которые были сняты при участии актеров, режиссеров, сценаристов, операторов и так далее, выходцев из Украины. Так вот, сегодня, в первый день, было показано два фильма. Первый назывался «Карусель», это шведский фильм. И вот как раз он входил в секцию репатриации, поскольку режиссер этого фильма родом из Белой Церкви. Думается, все вы знаете, что это второй по величине Киев, город Киевской области. Вот, так вот, оттуда как раз и происходил режиссер, который снял фильм «Карусель». Невероятный совершенно фильм. И второй фильм, он как раз был из секции «Австрийская классика», назывался он «Маленькая Вероника». Его, да, и тут австрийским был не только сам фильм, но и, собственно, музыкант, который его озвучивал. А насколько я вам говорил в своих предыдущих видео, принцип фестиваля, концепт фестиваля состоит в том, что немое кино, черно-белое кино озвучивается уникальными саундтреками в живом исполнении. Как правило, исполняют их сами авторы. И вот сегодня, пожалуй, ну просто оглушительное впечатление произвел именно австриец, который скрывается под псевдонимом Кмет, но который сказал, что его дед откуда-то с наших земель. И поверьте мне, ощущение было просто оглушительное. То есть один человек с одной гитарой
именно гитарой, не басом, а гитарой. Ну, конечно, у него там под ногами была масса всяческих примочек, и он там что-то сам еще подпевал или же практически комментировал происходящее на экране, но на уровне неразличимости, но тем не менее ощущение он произвел просто оглушающее. Ну, собственно, кто же больше расскажет об этом, кроме как, собственно, директор Центра Довженко и один из основателей фестиваля «Немые ночи» Иван Козленко и куратор программы Елена, сейчас, дай бог памяти, Гончарук, которых вы, собственно, и увидите в тех видео, которые я представляю на ваш суд. Видео состоят из, собственно, комментариев Ивана Козленко и Елены Гончарук. Да, во втором случае там еще и Кмет кое-что прокомментировал. Ну и пару-тройку минут из самого фильма, чтобы вы составили себе впечатление и о визуальной стороне дела, и об аудио, то есть музыкальной стороне дела. Ну а больше, как вы понимаете, я снимать не мог по абсолютно понятным причинам. Но, собственно, думается, что впечатление вы вполне себе составите. Доброго вечора. Ми починаємо. Дякую, що ви прийшли. Ми починаємо 9-й фестиваль «Немого кіно» та сучасної музики «Німі ночі». Дев'ятий, а мав би бути 10-й насправді, бо за ліком це вже 10-й рік, коли фестиваль проводиться, але коли переносився він, то із Одеси в Київ, то ми пропустили один рік, ви пам'ятаєте, був у нас 7,5 фестиваль. Отже, сьогоднішні покази і взагалі покази цього фестивалю унікальні тим, що цьогорічного фестивалю унікальні тим, що ми покажемо фільми, і це перше, напевно, такого прецеденту у нас не було. Всі фільми, програми, вони вважалися втраченими ще 10 років тому. Це, скоріше за все, збіг обставин, ми спеціально так не добирали фільми, але вже коли суттєва частина програми була складена, ми побачили, що всі фільми, які вже були відібрані, половина, є такими, які вважалися втраченими, ми вже далі трималися цієї ідеї, щоб показати всі фільми-програми за цим принципом. Також принцип цьогорічної програми, як і вже кількарічних останніх фестивалів, дотримується трьохчастовості в програмуванні. Це фільми материкові, створені в Україні, радянські фільми. Це фільми, створені за кордоном українцями або за участю українців, режисерів, операторів або акторів. І це фільми світової класики, які також інтегруються в програму фестивалю. Що стосується останнього блоку, то ми, віддаючи шану україно-австрійському взаємному року культури, присвятили цьогорічний фестиваль фільмам австрійського продакшену. Ми довго думали, яким концептом описати цьогорічний фестиваль. Ми добирали вже впродовж 4-5 останніх років тематику фестивалю. Щоразу вона так чи інакше відзеркалювала певні актуальні політичні або культурні події в Україні, такі як декомунізація, або, в принципі, революція і так далі. Цього року ми відійшли від такого принципу ідеологічного добору і обрали естетичну категорію. Ми цього року об'єднали фільми концептом «Блудні діти», що означає не тільки те, що самі фільми довго блукали по світу, а вони були віднайдені в різних куточках світу, але також і герої цих фільмів щоразу полишають домівку і щоразу повертаються додому вже перетвореними, перевтіленими. Фільми цьогорічної програми не тільки в нашому архіві зберігаються, але дивовижні були відкриття
такі як, наприклад, фільм «Мой син», який кілька років тому був відкритий в Аргентині, фільм радянський, російський, і він вважався довгий час втраченим. Так як фільм «Місто без євреїв», який провістив Голокост в Європі, який був знайдений на блошиному ринку в Парижі, так як українські фільми, які підпадали цензурним заборонам, в той час також не існували. І так ми об'єднали в цю одну таку образну тему. Це те, що стосується фестивалю. Сьогодні ми побачимо шведський фільм першим. І я хочу подякувати шведському посольству в Україні. Тут присутня пані Тетяна Некрасова. Дякую за вашу допомогу. Не перший рік. Також ми покажемо сьогодні. Також ми покажемо сьогодні український фільм, австрійський фільм «Маленька Вероніка». Це якраз частина австрійської програми. І про фільми і про музикантів нам розкаже куратор фестивалю Оленка Гончарук. Я прошу її на сцену. Це її зусиллями створений фестиваль в цьому році, як і в минулому, власне кажучи. Я принагідно дякую всім нашим партнерам, яких Оленка скаже, про яких Оленка скаже детальніше, найкраща пам'ять моїм. І також дякую вам за те, що прийшли, і насолоджуйтесь показом. Дякую. Фестиваль відкриває стрічка з назвою «Карусель». І образи цього фільму, вони надихнули і дали джерело навіть для дизайну і головного образу фестивалю. Тому що герої фільму, вони опиняються в круговерті таких світських подій. Це такий вишуканий світ Відня, Берліна. Фільм знімався переважно на локаціях берлінських і частково у Швеції. І деякі локації були такі дуже типово віденські. А з іншого боку є така противага до блиску люстр, жирандоли, хутра. Це цирк, це така низова культура, де люди розважаються зовсім інакше, де бояють зовсім інші пристрасті. І герої фільму, який був знятий режисером українського походження Дмитром Буховецьким, їх постійно кружляє от на цій каруселі між високим і низьким. Фільм замислювався як такий питомо шведський, про шведський спосіб життя, але виявився він інтернаціональним, тому що в 23-му році участь у ньому брали емігранти з усієї Європи. Сценарій до фільму був написаний Альфредом Фекетом, який був угорцем за походженням. У фільмі знімались німецькі, австрійські і головні ролі норвезька акторка зіграла. Тобто фільм вийшов якби не зовсім шведським, і велику частину героїв у ньому склали люди-вихідці з колишньої Російської імперії, які ще, як кажуть критики, не розучилися носити смокінги. Тому герої, яких ми побачимо, вони також після декрету про націоналізацію вони тікали до Європи. Режисер фільму Дмитро Буховецький у нас, як і багато режисерів тієї епохи, маловідомий. Але після «Каруселі» це був його останній шведський проєкт, після чого він виїхав до Голлівуду. І його вже режисерська зірка зійшла саме там. Його дуже добре знали саме як історичного, майстра історичної драми, який вмів працювати такими широкими мазками і не соромився багатих і вишуканих фактур. Фільм
був знайдений, це така була якби втрачена історія, його знайшли у російському госфільмофонді, це сталося в 2009 році, і шведи дуже ретельно, шведський кіноінститут, який надав нам цей негатив, надав, перепрошую, фільм, він відновив саме негативну плівку і відновив титри до фільму, які збереглися лише в текстовому форматі, як діалогові аркуші. Художники зверталися до дизайну, який був популярним в 20-х роках, і саме в такому стилі були відновлені титри. Ми побачимо сьогодні результат цієї копіткої праці на екрані. Деякі фрагменти фільму, мабуть, такі ж блудні, як і його герої, тому що фрагменти були загублені, і їх замінює такий стислий дуже опис, що відбувалося в цей період. Створити саундтрек до фільму ми запросили одеського музиканта Андрія Показа, який вже мав досвід співпраці з Довженко-центром і зі знахідками кінематографічними. Кілька років тому був показаний фільм «Тарас Трясило», і таку епічну музику джазову до нього написав саме Андрій Показ. Сьогодні Андрій представить свій саундтрек разом з Арсеном Адабашяном. Це одеський музикант, і на нашій сцені вони разом виступатимуть вперше. Ось. І перед тим, як музиканти вийдуть на сцену, я хочу подякувати усім, хто приєднався до створення цьогорічного фестивалю «Німі ночі», хто допомагав ресурсно, зусиллями, коштами, консультативно. І серед них особливо хочу згадати фонд Івана і Юрія Липів, які є співзасновниками фестивалю «Німі ночі» в Одесі. Також наші одеські партнери – продюсерська агенція «Арсенал», Державне агентство з України з питань кіно. Ми дуже вдячні, що Держкіно підтримує не лише кінематограф сучасний, але й кінематограф архівний. Шведський кіноінститут, посольство Литовської Республіки в Україні, наші інформаційні партнери УА «Суспільне», «Нове время», «Лівий берег UA», «Тиждень» і генеральний радіопартнер «Країна FM». І маленька наша вдячність спонсорам. Зараз ми покажемо їхні ролики, після чого переходимо до фестивалю, і карусель починає кружляти. Гарного вечора всім! Thank you.
Ми починаємо другий показ фестивалю, 9-го фестивалю німого кіно та сучасної музики «Німі ночі» «Блудні діти». Всі, я сподіваюся, дійшли вже наші «Блудні діти». І ми зараз розпочнемо другий показ з австрійським фільмом, як я вже сказав. Це фільм «Маленька Вероніка», який буде озвучувати австрійський ж композитор. Фільм щойно відреставрований пару років тому і також має свою історію, про яку ви почуєте далі. Але нам надзвичайно важливо, і музиканту надзвичайно важливо, з яким ми сьогодні познайомимося, Флоріаном Кмету, виступати саме в Україні, тому що коли ми його, так сказати, знайшли імейлом, коли ми з ним сконтактувалися, з'ясувалося, що у нього є українське коріння. Він, його дід походить з-під Івано-Франківська, якщо я не помиляюся, зараз він нам це розкаже. І він мріяв попасти в Україну, щоб представити цей фільм тут. Як я сказав, цей фільм – це частина австрійської програми, яку ми маємо в цьогорічному фестивалі.
І крім нього, ми побачимо ще фільм «Місто без євреїв», знятий в 1923 році. Це фільм, екранізація романа дуже плодовитого австрійського автора, який через рік після екранізації був убитий нацистами. І фільм цей передає дух післявоєнної, після Першої світової війни Австрії з усією руїною, розрухою і моральним занепадом, який супроводжував розпад Австрійської імперії, що призвело також до зростання антисемітських настроїв і в Австрії також. Дивовижним чином режисер зміг передвістити, перечути це, і, власне, весь наратив фільму, його канва обертається навколо історії рішення віденського магістрату, правда, Відень там не названий Віднем, про виселення євреїв з міста і що це, до чого це призвело. Ми побачимо цей фільм післязавтра, а сьогодні я прошу знову долучитися до мене Оленку Гончарук, яка вам розкаже детальніше про цей кіноперформанс. Сергій Іванович, надзвичайно складно щось додавати, тому що він вміє сказати мало, але водночас багато. Дійсно, після Роберта Ланда залишилося дуже мало стрічок, і він є таким малодослідженим режисером, хоча його вважають просто фанатом своєї справи, і в 20-х роках він був просто грандіозний майстер такого художнього кіно на екрані. Фільм, який ми будемо дивитися сьогодні, «Маленька Вероніка», він в Австрії вважається дуже цінним, тому що це документ епохи, який зафіксував Відень в усій його красі. Якщо взагалі операторська робота, ну, просто зверніть на це увагу, кожен кадр дуже ретельно вибудований і продуманий композиційно. Якби там були кольори, напевно, і з кольорами все було б просто бездоганно. Кожен кадр – це завершена історія, де немає зайвих деталей, все надзвичайно продумано. І тому, коли ми бачимо вулички Відня, самі австрійці кажуть, що такого Відня зараз уже немає. Тобто для них це така важливий спогад про цю епоху. Кажуть, що Роберт Ланд зняв «Маленьку Вероніку» з двома варіантами завершення. Яке було друге, ми не знаємо. Те, яке в нинішній версії віднайдені і відреставровані, воно теж лишає відкритий кінець. І що може бути далі, невідомо, але як і завжди, ми сподіваємося, що композитор і його музичне рішення допоможуть розкрити нам ці приховані сенси. І тому я хочу попросити Кмета до нас на сцену. Нехай він сам розповість про себе. І я також попрошу до нас приєднатися Катю Поправку. Welcome. I'm really happy to be here. Many thanks for the invitation of the center. Thanks to Olena and Avgusta and Nadia for this wonderful tour of Kiev yesterday, and Val for the perfect sound tonight. Добрий вечір. Дуже радий вас всіх тут вітати. Дуже дякую ще раз Центрові Довженка за запрошення. Дуже дякую Олені, Августі, Наді за надзвичайно прекрасний тур Києвом сьогодні. Дуже дякую нашій технічній команді за прекрасний звук. I hope I'm not repeating something that was said already, but what I find interesting is that the film was lost for many decades, is supposed to be the last big silent film that was made in Austria, and it was only recovered a few years ago on a flea market in Paris. And so the version that I practiced to at home
has always only French subtitles, so I was really happy to see German subtitles here too. Я сподіваюся, що я не зовсім буду повторювати все, що вже поки що вам розказали про цей фільм, але хочу так само розказати вам, що для Австрії це надзвичайно важливий фільм, через те, що це фактично є останній німий фільм, який було зроблено в Австрії. Його повну версію віднайшли не так давно, її знайшли на блошиному ринку в Парижі. Власне, навіть версія, до якої я писав музику, з якою я вправлявся, з якою я практикувався, мені були лише французькі субтитри. Тому мені було надзвичайно приємно побачити цей фільм ще з німецькими субтитрами зараз. So the other thing I really like about this film is has really interesting parallels geographically to my own story. The film starts in Tirol, which is the western part of Austria, and she moves to Vienna to make her celebration there. And personally, I was also born in Tirol, then had a stop in New York, and now I've been living in Vienna, so I'm really familiar with both of the areas the film plays in. Але що ще цікаво, що ще чим цей фільм запалював до мене, що власне дія у фільмі, ви зараз побачите, відбувається спочатку в західному регіоні Австрії, в Тіролі, після цього головна героїня переїздить до Відня. І це дуже співзвучно з моєю власною долею, через те, що я теж народився в Тіролі, потім з невеликою зупинкою в Нью-Йорку переїхав до Відня, де зараз живу. Тому для мене всі ті місця, які ви побачите у фільмі, були надзвичайно знайомі. Two more things. I just want to say, like, when I play to a silent film, I always see it as kind of a playing partner, like when I make music for theater, for example, so it's really different every time I play it. There's a certain route, and I know the film very well, but it really depends on you, on the sound system, how the projection is, so it's gonna be a special Kleine Veronika for Kiev. І ще буквально дві речі, які я хочу сказати. Перше, насправді, коли я працюю з музикою для німих фільмів, я відчуваю себе зазвичай таким співучасником того мистецького дійства, яке відбувається. І я маю сказати, що навіть попри те, що я дуже добре знаю фільм, який ви зараз побачите, навіть попри те, що я дуже добре знаю музику, яку я для неї, для нього написав, але кожного разу я граю його по-різному, кожного разу. І тут велика роль залежить так само і від вас, як від аудиторії, від якості звуку, від якості проекції, якості зображення. Тому сьогодні буде дуже особлива маленька Вероніка спеціально для Києва. And before we finally can see the film, I just wanted to say my personal connect here. I'm here the second day in the Ukraine in my life. I'm really enjoying it. It's really great. And why is this special for me too? Because my grandfather was born here and today, 30 years ago, he died, so this is a homage to my grandfather. I will play for you and for him somewhere where he is. Останній момент, який я теж хочу з вами поділитися. Власне, я другий день перебуваю в Україні. Це мій перший візит до України. Я другий день вже зараз в Києві. Мені дуже подобається Київ, дуже подобається Україна. Але виявилося, що насправді в мене є ще й особистий зв'язок з Україною. Так сталося, що мій дід народився в Україні, і 30 років тому, саме в цей день, 20 червня, він помер. Тому, власне, сьогодні я гратиму і так само на його честь, і спеціально для вас. Дуже дякую.
Ну, собственно, больше не буду восхвалять это мероприятие, просто думается, что если вы что-то уловили и что-то поняли из увиденного, то те, кто захотел, тот уже решил, что явно надо на этот фестиваль идти. Поэтому я просто скажу, что во второй день, 21 июня, в рамках фестиваля произойдут три события. Два из них связаны непосредственно с фильмами, и третье сугубо музыкальное. Но будем более конкретны. Значит, в 19.00 21 числа будут показаны «Штурмовые ночи» Ивана Кавалеридзе, извините, под музыку Аллы Загайкевич и Аркадия Готисмана из Литвы. В 21.00 австрийский же фильм под названием «Город без евреев». Под музыку, извините, что читаю, поскольку эти имена мне еще совершенно неизвестны, Герхард Грубера, Петера Росманита и Адула Ибн Кадра. Вот такой себе австриец. Но чего только в жизни не бывает. И, собственно, это что касается фильмов. А если мы говорим исключительно о музыке, то в 22.30 состоится музыкальный перформанс замечательного, ну, опять-таки, одного из лучших или вообще лучшего украинского гитариста Дмитрия Радзецкого. Это будет называться «Солнцестояние», поскольку ночь с 21 на 22 июня, как мы помним, самая короткая ночь в году. И Дмитрий на своих уникальных 80-рац-гитарах исполнит произведения Джона Кейджа, Стива Райха и свои собственные. Ну вот, собственно, на этом буду с вами прощаться, надеюсь, ненадолго. Так что до самых скорых встреч. Пока.